Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. Ще два ДТП сталося у Хмельницькому, також без травмованих. В обласному центрі патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 52 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалася порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 45 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося четверо дітей. З них один хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грам, найменша – 2 кг 700 грам. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Ранкова та провулку Ранкової, і що в районі маслозаводу. Танцюристи ансамблів сучасних, бальних та спортивних танців Хмельницького готуються до звітних концертів. Їх влаштовують навесні кожного року. У травні разом зі своїми учнями виступатимуть із європейською та латиноамериканською програмами тренери Юрій та Вікторія Горобці. На паркеті Юрій і Вікторія Горобці. Вони виконують румбу, з якої 17 років тому почалося їхнє спільне танцювальне, а потім і сімейне життя. Про це, каже Юрій, вони згадують кожної весни. Це буде на будинку культури на сцені. Ми зробили проби для того, щоб попробувати, чи ми підходимо один одному. Але коли ми взяли за руки, ми поняли, що ми одне ціле. І ми почнемо наш союз танцювальний, який з часом переріс наш сімейний. Вікторія каже, румба – один із її улюблених танців. Вальс та румба. А у вас? Ну, у мене так само. Це мої дружини найлюбіміші, так як само поважаю її вибір. І це найромантичніші танці. Сучасні танці – не тільки романтичні румба і вальс. І щоб досконало виконувати всі танці європейської та латиноамериканської програми, треба працювати, каже Юрій, як і у будь-якому спорті. Танцювальні вбрання і макіяж, все остальне у нас то саме. Тобто так само нагрузки, так само переживання, так само все кріпатура, так само технічні навики. І це все проходить під гарну музику з гарною дівчиною. Все решта, каже Юрій, як у футболі. Були ноги в мозолях, але якщо ти любиш цю справу, тобі і не важко. Любий спорт, якщо ти хочеш, ти маєш себе перейти свою грань, то, що ти вмієш, і зробити більше, чим ти робиш завжди. Якщо ти боїшся, що в тебе щось заболить, десь кріпатура, тоді ти просто маєш розуміти, що ти не перейдеш на новий рівень. І твій рівень лишиться таким самим, а твої суперники підуть далі, тому що вони змогли себе перебороти. Вікторія та Юрій – майстри спорту сучасних танців, неодноразові призери чемпіонатів України та учасники міжнародних хореографічних конкурсів. За словами Вікторії, успіх у танцях, які виконуються в парі, більше залежить від чоловіка. Обов'язково потрібно відчувати партнера, тому що він є головним в танцях, він має вести, і кожна партнерша має повністю довіряти своєму партнеру. Виступає колись найкраща пара хмельницьких танцюристів, зараз не часто. Вікторія каже, тренерська робота поглинає їх повністю, але намагаються танцювати в парі щодня. Постійно тренуємося, ми постійно тримаємо себе в формі для того, щоб показати нашим учням, тому що все в наших танцях дуже швидко міняється, і нам потрібно бути в самій формі, щоб дітям гарно показувати. А цієї весни, в травні, Юрій і Вікторія вирішили виступити на сцені під час звітного концерту своїх учнів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Понад 70 спортсменів з Хмельницького, а також з Городоцького, Волочиського та Кам'янець-Подільського району змагались на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу в місті Городок, повідомляє головний суддя чемпіонату Сергій Франков. За його словами, змагались спортсмени всіх вікових груп, які виконували три вправи – присідання зі штангою, жим штанги лежачи та станову тягу. Залік був особисто командний. В особистому призери визначалися в трьох вікових та 25 вагових категоріях. Сергій Франков повідомив, 25 чемпіонів області увійшли до складу збірної команди Хмельниччини і готуватимуться до чемпіонату України. Ці змагання заплановані в вересні у Коломиї Івано-Франківської області. Наразі суддівські протоколи обробляються, тож командні місця ми зможемо повідомити пізніше в наших інформаційних випусках.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!